Зараз будемо кидати в касети. Не такі солодкі, як на півдні України. Замовник буде задоволений. Через місяць наша розсада буде. Жовтий теплоїд, 100 штук кинемо на 2000. Пішло 150 літрів, 96-ту касету субстрата. Так, як він колись у нас брав покемон, і в нього на продаж добре пішов. Замовив 3000 червоного і 200 жовтого. Вони втрачені, зато працюємо в рукавицях. Отак касету зробили, і будемо так набиваємо касети. І в мене помічники прийшли. О, багато помічники прийшли помагати. Обган непоганий. Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Мазур Ярік. І ми зараз розкажемо, просто діти у нас трошки тут гуляють, розкажемо під замовлення, у нас трошки буде кавун. Це номерний, хотіли, Рошан не було по ходу, Топган, ну ще прийде продюсер і жовті. Це зараз як розпродаж багато насіння розібрали, це я вам говорю. Це ми будемо вирощувати розсаду. Мені один знайомий, він сам з Волині, але заказав колись мене, брав кавун на Херсонщині і заказав виростити розсаду, так і в нього тепличоки немає. І він, ми взяли 96-ту касету нову, це нова повністю, бачите, це нова касета. Брали в агротермі, заказували собі насіння і касети, і плівка, агровикно, і такі навіть є, бачите, огородні. Так що агротерем вибираємо. Тепер ми взяли для розсади субстрат, це наш рівненський. І взяли два види, і буде третій. І буде ще третій, ще йде і жовтий. Зараз будемо кидати в касети. Це у нас такі помічники всі. І ми субстратом набиваємо касети. Внук набігався і закашлявся. І у нас отакі є кавунчик. Це топган. Топган непоганий. Дуже добрий. І в мене помічники прийшли. О, багато помічники прийшли помагати. Погойдайтеся трошки. От так касету і зробили. І будемо так набиваємо касети. І зараз будемо садити. А вони красні? Красні, так. Вони красні, зато працюємо в рукавицях. Трофяний субстрат. Тут же він якраз для розсади, бачите, для розсади. Я садив огірки, зараз покажу, як вони добре одинаково зійшли. От огірки так в цьому субстраті і гарно зійшли. Огірок Амур. І різні відсокати. Бачите, гарненько. Тут пізніше кинули ще. А от позеленіло, бачите. Кинули квіти, а це простий, просто торф. І бур'яна, де-не-де. Тут бур'яна почти що й не буде. Так, як ми тут по боках давали, я так посадив в огірочок, бачите, продавали торф, а тут я під сам корінь субстрату кинувся рівно, хоч воно було касетне, бачите. І помаленьку буде рости, вже листочки вибивають. Я менше посадив, щоб скоріше було таке. На пусте місце тут поставимо. Зараз тепло в теплички. Кавун любе 28-30 градусів. Пару днів і він вже назовні. Нам треба, щоб він, хоч розсада нам гарненька вийшла, до червня місяця. Так як зараз ще й морози, і так. Травень буде розсадою, у нього буде садитися кавун, мульча. І буде капельний полив. Є можливість, він небагато кавуна сади. Замовив 3000 червоного і 200 жовтого. Так як він колись у нас брав покемон, і в нього на продаж добре пішов. Так що будемо дивитися, вирощувати кавун. Хоч огірок
бачите, непогано. Тут не прийшло, просто не хватило одного насіння. І це не схожість така синя. Схожість, бачите, почти що 100%. Бачите, схожість непогана. Це був огірок. Трохи для себе, трохи на продаж. Це все самозапильне. І це набита така касета. Зараз піде. Полиється і піде на піддон. І продовжуємо далі. Посадили. І скажу вам, що на 2000 пішло 150 літрів 96-ту касету субстрата. Далі ми будемо садити кавуни різні, відсакати це для себе. Я хочу посадити. А так ми будемо садити жовтий теплоїд. 100 штук кинемо. Це під замовлення. І будемо талісман садити. Ще 1000 талісман. 1000 штук будемо кидати. І для проби ще хочемо номерної дині. Номерна диня відсакати. По 200 насінин будемо кидати. Це теж для проби. Просто будемо самі пробувати теж. Трохи кавуна насінням, трохи будемо розсадою. Подивимося, що в нас вийде. І добити касету ще. Ми будемо кавун номерний. Ще є в нас. Отакі, бачите, навіть фракція трошки менша, можна подивитися. Це й набагато більші. І ще в нас є ще дрібніша фракція. Бачите, яка ще фракція є. Кавуна. Це теж будемо пробувати. Теж номерний. Теж номерний кавун. Дрібний. І ще в нас є кавун Барі. Зараз ми попробуємо добити касету. Подивимося, що з того у нас вийде. Жовтий у нас такої фракції буде. І жовтий теж. Такий. Жовтий. Отакий. І він ще каже, що він без насіння. Тіп Тайгер ще посадиться. Ватермелон Селест F1. Будемо пробувати всього помаленьку. Сьогодні 2 травня. Ну і думаю, через місяць наша розсада буде якраз і треба срок замовнику. Буде у той. Зараз ми її полиємо. Полиється, вже висихається, бачите, темнувата, а вона висихається, вже така робиться. Зараз ми її полиємо розсаду і накриємо плівкою, просто наверху плівкою. Плівка і тепло збереже, ну і волого трошки. Потім будемо відкривати, поливати, і так процедура буде йти. Поки не йде. Я огірка не робив нічого, огірок у нас зійшов дуже добре. І якраз перевіримо якість насіння. Будемо вирощувати. Тут по технології піде, так як ми брали, кажу, що і субстракт непоганий, насіння вроді якісне. І температура зараз і днем, і днем, і вночі переміни є, але все рівно тепло. Вже таких морозів нема, тому що травень місяць. І будемо вам показувати таку роботу по вирощуванню розсади. Так як розсада, кажу, в нас вже посаджено, вже говорив, не будеш робити одне відео, а ми дещо і вже посадили. От помідорчик попікірувався. Трохи роботи зробили, так як часу і не зматок знімати, то ми просто показуємо вам. Вже можу показати отаку роботу. Отаку роботу. Думаю, піде добре. Замовник буде задоволений. Всім здоров'я. Україні перемога. Ну, а нам кавуна, які получиться, будемо пробувати тут. Говорили, може, не такі солодкі, як на півдні України. Будемо все пробувати. Будемо пробувати. Хоч смак кавуна буде. Смак кавуна настоящого. Ми дійсно пробували тільки на півдні. І то, як вже з поля був саме, як то кажеться, не поливний. А сам вирощували, самі вирощували, це продюсер. Непоганий був кавунчик. До побачення.